Міський бюджет Мукачева отримав ще одне джерело наповнення – штрафи за адмінпорушення, які виявляє та фіксує у протоколах муніципальна міліція. Це, звичайно, не може не задовольняти мерію міста, яка, попри численні скарги громадян, підтримує неправомірні дії вищезгаданої структури. Обурені цим фактом люди розповідають, муніципали не працюють згідно своїх повноважень. Замість того, щоб контролювати благоустрій міста, діють як каральний орган. Замість цього людям починає влізати в особисте життя. Хтось там крумплі пік на городі, вони прийшли, протокол склали. Ну, займаються смішними справами, як на мою думку. І на це все з міського бюджету витрачається понад 7 мільйонів гривень в рік. Питання, чому ми маємо наші кошти нашого міста витрачати на бездарну діяльність муніципальної міліції? З вимогою ліквідувати структуру ММКП «Муніципальна міліція» та організувати нову, яка б контролювала виключно благоустрій міста, представники громадської організації неодноразово зверталися до мерії міста, однак безрезультатно. Якщо реально взяти по його застосуванню, складанню протоколів, то дуже багато є випадків неправомірних дій, які задокументовані як на камеру, так скасовані судом. У 2017 році 14, 12 скасовано, 2 на користь мерії. Тобто, виходить, 90% людей, які звертаються в суд, вони касують ваші протоколи. Кожну функцію у державі має виконувати той орган, який на то покликав. Начальник юридичного відділу підтвердило на комісії. Ви особисто під себе написали те, що ви хочете робити. Громада проти цього. Ще більше розгорівся конфлікт, коли на сайті Мукачевської міської ради з'явилася інформація про 9 мільйонів гривень надходжень до бюджету завдяки муніципальній міліції. Ця інформація обурила громадськість, що стало приводом чергової зустрічі представників ГО «Єдність краю» з мером міста. Пан Роман сказав, що більше 9 мільйонів надходжень до бюджету. Дуже велику користь для міста зробило. Тобто від людей забрали кошти на існування, забрали там від підприємців їхні обігові кошти і так далі. І по цій причині ми підготовили запит, що ви нам пояснили, звідки ці взялися 9 мільйонів, дали конкретні факти. Чи то не зрозумівши питання, чи то намагаючись уникнути відповіді, начальник ММКП «Муніципальна міліція» вирішив розпочати іншу тему. Увага до нашого запитання. Саме повага. Ви не по суті говорите. А ви говорите неправду. І взагалі ви знаходитесь в АТО зараз. Ви дали пояснення, у нас є пояснення. Добре. По суті, зараз на питання. Шановні наші всі мукачеві, я буду знати, я маю відповідати. Це робота, це бачите, за які гроші виділені для того, щоб розслідувати, хто де живе. Громадськість вимагала правди. Пане мер, я відповіді не почув, категорично можу сказати, що це наїзд. Давайте, по суті, роботи, давайте персональні відносини, хто кого де... Шановні колеги, я дякую, що ви прийшли, проявили, як кажуть, свою громадську сознательність. За цей час, з якого я очолюю цей колектив, комунальне підприємство, було дуже приведено багато роботи. А от питання, яка саме робота принесла 9 мільйонів прибутку, і далі продовжувало висіти в повітрі. Вам питання задали, де російські, на підставі яких коштів ви поповнили бюджет на 9 мільйонів? Тепер, якщо вас тільки інтересує за ці 9 мільйонів, я вам поясню. За 2017 рік працівниками муніципальної позиції, тепер міліції, був здійснений обхід по всім ділянкам, які є в місті Мукачеві. Та чи мають право працівники муніципальної міліції штрафувати громадян за несплату оренди приміщень, розміщення реклами на магазинах та порушення благоустрою міста? Юристи, присутні на засіданні, заявили – ні. Тоді за своїх вступився мер. Ніхто ні копійки не платив. Тобто кожен з вас по такому принципу тоді може придумати, щоб я тут буду стояти, привезе бушку, якусь поклавку, буде здійснювати комерційну діяльність. Тобто, фактично виходить, його ніхто не має за це, він не має за це ні штраф отримати, ні заплатити нічого. Відповідальність за надходження платежів до бюджету фіскальна служба. Крапка. Несіть звернення до неї і будете відповідати. Муніципальна поліція у виді комунального підприємства відповідальності не несе. Все, крапка. На тому питання закрито. І не будьте адвокатом у людей, які займаються не своїм ділом. Людина сказала, що ми сплатили до бюджету 9 мільйонів гривень за рахунок діяльності, фінансової діяльності нашої структури, то я би це порозумів, але надходження, які в принципі не є функцією цієї структури, приписувати собі це якнайменше неправильно. Присутні на засіданні кажуть, велика кількість протоколів, складених муніципалами, неправомірні, за які ті повинні нести відповідальність. Більше того, штрафують вибірково, тільки тих, кого можна. Це все-таки створення муніципальної міліції, це досягнення 100% законності, тобто, щоб царствував закон в місті. Чтобы не то, что не было, как у Маяковского, 7 пар чистых и 7 пар нечистых, да? Что кому-то что-то дозволено, кому-то что-то не дозволено. Ваша допартієць пані Зотова, в неї є земельна ділянка, це захвачено, там не стоїть незаконна будівля, вона отримує прибуток кожного місяця. Які міри були прийняті муніципальною міліцією проти незаконної забудови? Ці, хто незаконно користується земельною ділянкою, мають нести покарання. Це є моя повна відповідь. Це моя повна відповідь. А усіх карають через одно. Вони в першу чергу мають бути працівниками органу самоврядування, тобто відділом міськвиконкому. І нести не тільки мати право когось штрафувати, а нести відповідальність за свої неправомірні дії. Якщо не будуть працівниками міськвиконкому, вони будуть підпадати під закон про боротьбу з корупцією, вони будуть підпадати під куча різних питань, яка відповідальність передбачена за, допустимо, за вибіркове застосування правочину, складання протоколів. Вони одних підприємців бачать, а інших не бачать. Розумієте? Я не буду наголошувати, які структури вони не трогають, всі це в городі знають. Тож на чому заробило це ММКП 9 мільйонів, чітко так ніхто і не почув. В місті обіцяють реформувати чи то пак змінити муніципалів. Також представники влади стверджують, комунальне підприємство «Муніципальна міліція» працює в рамках правового поля чинного законодавства України. А зміни в їхній роботі відбудуться тільки після підписання президентом закону про муніципальну варту. В іншому випадку кожному, хто вважає дії вищезгаданої структури неправомірними, зі скаргами пропонують звертатися до суду. Я сказав. Там прямо сказав, ви фактично є організованим злочинним угрупуванням. Тому що, з одного боку, приходять люди, які представляються незрозуміло ким, складають якісь незрозумілі абсолютно протоколи, які не відповідають дійсності. А ви на основі цих протоколів, знаючи, що не порушуються ніякі закони, накладаєте на людей штраф. Всі ви знаходитеся на нашому громаді у державі, ми вам платимо гроші за те, що ви нас незрозуміло за що наказуєте. Вона була створена з єдиною ціллю, благою ціллю. Я дуже її підтримую фактично. Це є благоустрій міста. Але чи тими вона функціями займається, для якої цілі вона була створена, це вже треба задати питання і до діючого мера, депутатів. Кожного мешканця запитати, чи бачать вони покращення того благоустрою. Не може бути, що їх створили як фактично каральний орган, не орган, який дивиться за благоустроєм, бо благоустрій – це покращення. Багато років живу в Мукачеві і такий бардак, як тепер існує, взагалі ніколи такого не було. Муніципальна поліція на сьогоднішній день – це є структура, яка у свій статус забила більше можливостей, чим діюча поліція України. Я як юрист за фахом можу це сказати, аналізував їхній статут. Мер – бізнесмен і вся його родина – бізнесмени, тому в першу чергу вони дивляться на підприємців як на конкурентів. Тобто вони не дивляться на підприємців як на наповнювачів бюджету, вони дивляться на них як на конкурентів. І те, що вони знаходяться при владі багато років, дає їм ресурс, дає їм можливість використовувати адміністративний ресурс для боротьби із цими підприємствами. Ну і нагадаємо, чимало позовів муніципальна міліція програє. Тож мукачівцям варто звертатися до суду, аби відстояти справедливість та довести неправомірність дій чиновників, утримання яких обходиться в мільйони.